Найперше завдання і для нас, і для цієї сторони, а все таки я дуже закликаю не будувати цю стіну і не ділити на дві сторони. Я вважаю, що перш за все нам варто почути і вислухати один одного. Mm -hmm. І е, порозуміння, на мій погляд, може статися. Через якраз культурні канали, і власне на це був спрямований наш форум. Частково це е, політика вона завжди провокує якісь гучні заяви, е, різкі висловлювання. Це потрібно політикам, тому що треба бути ефективним і медійним. А культура вона дає шанс проговорити е, м'яко дуже серйозні проблеми.